А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я. А з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, У кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, У кого щедрості на турботи. У кого з пісні або з надії. Або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має.